Швидше побачитись. Ніхто мене не підмінить, тож поки що не вийде. Час продати цей склад. І почати нове життя. Чим може допомогти? Аж незручно казати. Я взяв не той ключ. Який бокс? 2, 3, 4. Вибачте, можна ваше посвідчення? Та ви знущаєтеся. Чекайте. Я прошу вас піти. Де це я? Чого ви в наручниках? Мене підставили. Чорт! Тікаємо. А хай тобі. Нікого не випускати. Ви хоч гратись. Безсила лють – це жахлива річ. Ви його убили? Усі ми у чомусь винні. Та я якось не парюсь. Ти не уявляєш, ти не знаєш, що тут зараз коїться. Сховище 234. Що, самі не жилося добре, чи як? Скоро у кінотеатрах.